Ефір 9 каналу продовжує актуальне інтерв'ю. В гостях сьогодні політик, колишній голова Єлизаветівської сільської ради, почесний громадянин Єлизаветівки Максим Глосний. Добрий вечір нашому гостю. Двічі голова сільської ради, двічі обраний голова сільської ради. Так? У 2019 році ви добровільно склали повноваження. Нібито, як ви сформулювали, ви вичерпали себе на місцевому рівні. Так, так? І є. Правильно кажу? Ну, там громада вважає трошки по-іншому. Вам почесного громадянина дали навіть. Да? Було селище таке. Єлизаветівка, красива така назва. Може, ви передчасно це зробили? Я думаю, ви не думали ще? На все свій час. Я відпрацював ідеальну, на мій погляд, модель маленької держави на локальному рівні. Всі мої експерименти, починаючи там з газового, криптовалютного, екологічного, всі були вдалі. І я зрозумів, що на цьому місці, на цій посаді я себе вичерпав, тому що я практикую таку модель, що після тебе не повинно бути гірше, ніж до тебе. Я зробив все, я не збирався бути пожиттєво на посаді сільського голови і доручив громаді дбати про ті надбання, які були зроблені за мої часи. Що кажуть зараз у громаді? Зараз як було там при Максимі, як там? Зараз відбулося примусове об'єднання в Петриківського ОТГ. Фінансування урізали, дороги розбиті, незрозуміла доля комунгоспа, який створювався, в принципі, задоволених в селі Єлизаветівка цим примусовим об'єднанням немає. Угу. Ну це ж не винен зараз той сільський голова, який після вас абсолютно прийшов. Є тренд державний, загальнодержавний. Так. Анонс був ще за часів Петра Порошенка. Зеленський продовжив, його команда, цей тренд, але не враховуючи думку територіальної громади, нас добровільно примусово об'єднали. І я вважаю, що розвиток багатьох напрямів, в принципі, буде закритий. Розвитку не буде. Ну, я не буду зараз питати про ваші політичні амбіції, хоча мені дуже цікаво. Це буде тема іншої розмови, можливо, там наступного разу. Давайте про одне з ваших досягнень сьогодні поговоримо, бо ми обмежені в часі. Ви мене там... Правте, якщо щось не так скажу. Про криптовалюту хочу поговорити. Мені здається, що перші в Україні ви були, коли пішли на цей експеримент. Може, єдиний на зараз, не знаю, повторює хтось. І в країні. Так? Перший в країні, може, і в світі. Чи ні? Не думаю, що в світі, я цього не вивчав, але вперше в історії України легалізація криптовалюти на локальному рівні, криптоексперимент, який зачіпав абсолютно всіх членів територіальної громади, дійсно відбувся, він зацікавив. Давайте спочатку, що це було, бо люди ж там дивляться зараз, нас не знають. У 2018 році, після падіння біткоїна з 20 тисяч доларів до 3,5 тисяч доларів, Єлизаветівська сільська рада вирішила легалізувати криптовалюту на місцевому рівні. Проголосували за те, що дозволити Єлизаветівському сільському голові на власний розсуд здійснювати будь-які операції з криптовалютою без залучення бюджетних коштів. В разі залучення бюджетних коштів обов'язково погоджувати з органами місцевого самоврядування. До залучення бюджетних коштів так і не дійшло. І перше в історії на свої відпускні, це було 534 долари, я придбав криптовалюту Кардано. Тоді це викликало... Ну, на свою зарплату, тобто ви собі... Не зарплату. Ну, відпускні, це ж ваші особисті кошти. Ну, були. На першому етапі так. За два місяці з 14 центів курс виріс до 39 центів. Я забрав свій стартовий капітал і сказав, що відтепер грошей Максима Голосного тут немає. І я почав займатися трейдингом в інтересах територіальної громади. У підсумку людям на руки було видано 1 200 000 гривень. Що це за гроші були, які ви вклали тоді? Свої ви забрали. І залишив те, що різниця була від того, що я купував по стартовій ціні, по 14 центів. А прибуток я залишив і розподілив його умовно між усіма членами територіальної громади. Ну, тобто ви поділилися з людьми? На стартовому етапі так. А потім що? Вони додавали кошти? Потім гроші? Ми торгували, дешевше купували, дорожче продавали і генерували ці кошти. І вже за рік ми змогли зробити наступні штуки. Вперше в історії України з'явився мурал з зображенням королеви Єлизавети ІІ на будівлі органу місцевого самоврядування.
це таке унікальне місце, де кожен охочий може зробити селфі. Це в рамках розбудови туристичного потенціалу цього населеного пункту. На старті пандемії COVID-19 саме за криптовалютні активи були придбані надсучасні маски захисні японського виробництва багаторазові для всіх вчителів, для лікарів, які є на території Єлизаветівської сільської ради, та для всіх співробітників дитячого садка. Тобто, тоді було складно на початку, так нічого не було, грошей не було. 200 тисяч гривень була перша роздача буквально вже через рік, і остання була вже в минулому році, коли я вже не був головою органу місцевого самоврядування, ми роздали 1 мільйон гривень, це по 500 гривень на особу. Прям на руки роздали? Так. Да. Люди, що, ну, люди, звичайно, не відмовляються від грошей, усі мешканці знають, що це, усі на вашому боці, ніхто не протестує. Ніхто не протестує. Я розумію, що якщо тобі дають гроші, бери. Да, у сусідів була заздрість. Я сказав, що саме так має виглядати нормальне функціонування органу місцевого самоврядування та органу державної влади, яка дбає про своїх виборців, про звичайних людей. І я не бачу в цьому нічого поганого, коли ви просинаєтесь одного разу і дізнаєтесь, що держава на вас без будь-яких зворотних зобов'язань купує, наприклад, біткоін, етеріум або будь-яку іншу криптовалюту. Тобто ви просинаєтесь, це дізнаєтесь, і нічого, крім посмішки, у вас немає, окрім посмішки. Ну, мені здається, що це таке, ну, таке своєрідне меценатство. Ви заробили грошей. Аби я не забрав, якщо свої, у вас були гроші, аби я не забрав свої гроші, це було меценатство. Але забрати свій старт, от я достав з гаманця 534 долари. Провів правильні операції, назвемо їх так, і забрав свої 534 долари. Я їх примножив. Для чого я так зробив? Якщо щось піде не так, і там ринок рухнеть, і все буде коштувати там копійки або нуль, ніхто від цього не втратить. Це нормальна так, практика. Так, ви не залучали їхні гроші. При цьому там, сільська рада ніколи, і я ніколи, не агітував за ту чи іншу криптовалюту. Принципово. І наша позиція була така, якщо ви в цьому не розбираєтесь, жодної копійки на це не витрачаєте. За вас думає сільська рада, орган місцевого самоврядування. Що з цього вийде, ми подивимось. А було б можливо залучати бюджетні кошти? Як ви вважаєте? Цей експеримент, ну це ж вважаю, далі вважаю, що можна було ризикнути, можна було, але я стикнувся з хвилею критики від тодішнього і тепер голови органу державної влади, голови обласної державної адміністрації пана Різниченка, який там вважав це аферою, фікцією. Були якісь замовні репортажі, де якісь псевдоексперти казали, що не потрібно взагалі вкладатись в криптовалюту. А я не казав вкладатись, я казав, що нам потрібно вивчати цей новий фінансовий інструмент і розуміти, як ми його можемо використати на користь собі та суспільству. І сьогодні будь-яка критика, яка лунала з 18-го року там по 19-й рік, вона є неактуальною, тому що станом на сьогодні біткоін коштує понад 51 тисячу доларів. Ну, там би ще більше заробили, так, якщо б продовжували. Ви розумієте, легалізація криптовалюти – це, в першу чергу, лікбез, це не обкладання податками, тому що переважна більшість населення, ну, навіть в Єлизаветівці, самостійно не може купити собі криптовалюту або якимось чином там її вивести, тому що перед тим, як роздавати гроші востаннє, я пропонував за літній період написати заяву до сільської ради на отримання своєї частки криптовалюти, тому що це не була одна, чи дві, чи три криптовалюти. Валюта, да? Це був портфель там з десятка криптовалют, але жодної заяви я не отримав. І розуміючи, що свого слова треба дотримуватись, і розуміючи те, що Єлизаветівську сільську раду добровільно примусово об'єднують, тобто ліквідують як юрособу, я вирішив не залишати собі всі криптовалютні активи, а просто взяти і роздати їх людям. Тобто зараз цей експеримент не продовжується? Він припинений. Цей експеримент викликав величезну увагу на сайті Bitcoin.com та у представників Нацбанку Польщі. Для розуміння. У нас що в Україні казали? Вивчали, казали, що це дуже класно, що наслідки позитивні можуть бути трансльовані надалі, і що це викликає, перш за все, інтерес у молоді. А є продовження десь, ну, є у вас інформація, у тій же Польщі, чи там, я не знаю, можливо, десь в Україні? Ну, якщо це добре, якщо це спрацювало? У мене немає цієї інформації, я знаю, що у Швейцарії є таке штучне утворення, ну, таке штучне утворення місто, острів, там, як завгодно його можна називати, і там кожен член територіальної громади має той чи інший, ту чи іншу частку криптовалютних активів. Але ми це зробили набагато раніше і показали, що це класно, тому що, наприклад, у Японії офіційно 69% чоловіків мають криптовалюту.
Чоловіків чи мешканців? Чоловіків. От саме є така позначка, що саме чоловіків. Я от хочу сказати, в 18-му році сміялися, казали, ой, село, кардано. Так от в 19-му році кардано коштувало 3 центи, і я інвестував в нього. А сьогодні це понад 1 долар. Ну, бачите, ви кажете, що вичерпали можливості. А якщо б ви продовжували, наприклад, продовжували б небюджетними коштами, ви б там, може, вже там розбудували ще більше. Ви знаєте, не тільки монумент. Будь-які напрацювання на локальному рівні, їх рано чи пізно треба транслювати на обласний рівень чи на загальнодержавний. Тому що все, що я хотів довести собі на локальному рівні, я все довів. Все абсолютно працює. Починаючи, знов-таки, від газового експерименту, конституційного, екологічного, криптовалютного експерименту. Все є життєдайним. Тобто воно працює і приносить користь. Якщо воно працює на маленькій окремій взятій території, то воно буде працювати і на загальнодержавний. На державному рівні. Ви особисто продовжуєте займатися темою криптовалюти? Я тестую третій рік поспіль статус першого в Україні криптовалютного пенсіонера. А говорити про якісь проміжні підсумки я вважаю зарано, тому що пенсія, вона ж не завжди, не можна там казати, ой, дивіться. І це дуже такий для мене важливий експеримент, тому що я його розпочав тоді, коли біткоін коштував там 3,5 тисячі доларів. І продовжую його зараз, коли він коштує понад 50 тисяч доларів. Хочу сказати, що я і моя родина можуть собі дозволити подорожувати, інвестувати в об'єкти нерухомості і, в принципі, більше часу приділяти сім'ї. От мені це цікаво. Я ще не готовий сказати, як 100% можна використати цей досвід на користь звичайних пенсіонерів, як провести імплементацію криптопенсії з реальної пенсії, але я вам хочу сказати, що проміжний підсумок наступний. Найменший показник, який був в проєкті криптопенсія за 3 роки, це 300 доларів на місяць. Ви скажіть звичайним пенсіонерам, які отримують 1890 гривень на місяць, менше 100 доларів. Тобто люди будуть в шоці. У нас понад 10 мільйонів українців живуть на пенсію менше, ніж 100 доларів на місяць. І нам розказують про державу в смартфоні. Такий проєкт для пенсійного фонду, наприклад, він можливий взагалі? Ну, якщо усувати корупційну складову, все можливо. У нас анонсується одне, а робиться зовсім інше. Староформатні чиновники не в змозі взагалі створювати жодних інновацій. Вони готові про них говорити, вони обговорюють, голосувати, доопрацьовувати. Але на собі люди не відчують цього ніколи. Ми це зрозуміли за 28 років, за 29 років незалежності, що староформатні чиновники, староформатні політики водять нас по замкнутому колу і все. Ну, я навіть можу там уявити, що скажуть. Це ж ризик. Як це ми будемо ризикувати бюджетними коштами? А звичайна пенсія – це не ризик. Це ще який ризик в державі, яка набирає зовнішніх боргових зобов'язань, ну реально, і говорить про те, що ми вимушені підіймати пенсійний вік на тлі епідемії коронавірусу, щоб зменшувати ці пенсійні виплати. Проблема ж не в тому, що не вистачає грошей. Проблема в віп-пенсіях, проблема в крадіжках і корупційних потужних схемах, які фактично роблять величезну дірку в пенсійному фонді. Пенсійний фонд в тому вигляді, як він є, він є неспроможний, безперспективний, на мій погляд. Так, і це ризик ще той. То якщо казати, що криптовалюта МММ, то пенсійний фонд в тому вигляді, як є, це МММ в квадраті. Зрозуміло. Ну, наостанок, Єлизаветівка дійсно там пов'язана із Єлизаветою, так? Це назва звідти? Це в рамках креативної декомунізації. Ну, тобто нема зв'язку, так? Це така легенда. Ми досліджували, залучали фахівців, і дійсно там в 7-му або 8-му коліні, вони є далекими родичами. Єлизавета, на честь якої називали село Єлизаветівку, з королевою Єлизаветою ІІ, є далекими-далекими родичами. Цікаво. Було листування з Букінгемським палацом, вони були здивовані, що ми їм присвятили. До речі, чому королева Єлизавета? Саме тому, що криптоексперимент, газовий експеримент, конституційний та екологічний, в тому числі зацікавив представників Великої Британії, вони мене запросили як сільського голову до себе на звіт про пророблену роботу. Їм було дуже-дуже цікаво всі мої напрацювання. Я тоді стикнувся з цим, що лордам Великої Палати парламенту було дуже цікаво, чим я займаюся і які результати, а всередині України це було нікому не цікаво. Так, може, ви туди? Я народився, виріс тут, і я думаю, що потрібно все ж таки впроваджувати всі починання саме тут. Де народився, там і пригодився. Якщо ми якийсь титул там дали, поїхали?
Я не страждаю такою фобією або там, я не знаю, манією, що дайте мені який титул, і я поїду. Мені комфортно тут, на своїй землі. Дякую, зрозуміло. Дякую вам за візит до нас. Дякую. Хотів би закінчити такими словами, що я не хочу іммігрувати в кращу країну. Я хочу, щоб моя країна стала найкращою. Добре, ми також хочемо. Дякую. Я ще раз дякую нашому гостю. Цікава тема для розмови сьогодні була: колишній голова Єлизаветівської сільської ради, почесний громадянин Єлизаветівки, політик Максим Голосний був у нашій студії. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.